Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Точка зору», і ми будемо говорити про погоду влітку. Є в нашої студії Микола Кульбіда, директор Українського гідрометеорологічного центру МНС України. Вітаю вас, пане Миколо. Вітаю вас. Нарешті ми дочекалися вас у студії, тому що синоптики можуть давати будь-які прогнози, але ви, от я думаю, саме відповідаєте за те, як ми сприйматимемо погоду, звичайні українці. Тож, дійсно нам чекати спеки, яку обіцяють, плюс 40 градусів тепла, чи це все-таки завищена температура? Якщо проаналізувати певні тенденції, скажімо, ходу температурного режиму на території України в літній період, то саме останні 20 років якраз намічається така надзвичайно стрімка тенденція до підвищення цієї температури. І за 20 років середня температура, скажімо, липня і серпня зросла від 1,5 до 1,8 градуса на території України. А це говорить про збільшення кількості спекотливих днів. І зважаючи на те, що температурні показники вже досягли такого рівня, що іншого варіанту для українців не існує, як переживати спекотливе літо. Але воно може бути різне, воно може бути просто спекотливе. Можливо, дуже високі температури, температурні рекорди можуть побити. Це все можливо навіть нинішнього літа і всі наступні літа також. Нам треба вже звикати, да, до такої температури виходить? Нам треба звикати до середньої денної температури чи максимальної денної температури десь від 29 до 34 градусів. Це має бути на сьогоднішній день практично норма температури. Хоча ця норма від норми, від стандартної кліматичної норми, яка розрахована за період з 61 по 90 роки, от вона суттєво відрізняється, майже на 2 градуси. Нічого собі. А ви казали, що да, от і згадували до інтерв'ю про дитинство, я про своє, а ви кажете, що все-таки така була спека, хоча я такої спеки не пам'ятаю. Чи може бути просто циклічність якась в погоді, в природі? Чи все-таки зараз циклів ніяких немає? Циклічність можлива, мабуть, тільки стосовно сезонів. А в середині сезону рік на рік не приходиться, і зрозуміло, що виявити якісь такі серйозні цикли і серйозні закономірності, які б давали можливість завчасно прогнозувати, скажімо, зміни погодних умов, на жаль, їх немає. Звичайно, можна знайти цикли, якщо дуже хотіти, різної тривалості, рік, день, рік, 10 років, 40 років, 100 років, ви розумієте, але від цього не міняється. Все-таки природа – це дуже багатофакторний такий от об'єкт, який не може бути повністю підпорядкованим якимось циклом. А ми зараз, наша погода від чого, як правило, залежить? Від яких чинників? Погода, як і скрізь, залежить від багатьох чинників. Перший чинник – це, звичайно, сонячна енергія. Другий чинник – це перетворення сонячної енергії в інші види енергії. Енергію вітру, енергію тепла, енергію води. Зараз і в Іспанії теж пожежна безпека. Та в нас от МНС якби прогнозує з 5 по 8 липня теж надзвичайну пожежну безпеку. Це світова тенденція? Чи все-таки регіони, там Європа, наприклад, так вплинуло на Європу, що спека підвищується, температура встиг? По-перше, прогнозування пожежної небезпеки для МНС здійснює Український гідрометеорологічний центр. Тобто ми. А вони вже поширюють цю інформацію своїми засобами. Стосовно, скажімо, інших територій, де стоїть висока температура, то далеко все не так і не все так просто. Наприклад, територія скандинавських країн, територія половина Франції, Данія, скажімо, Велика Британія, там якраз дуже холодно. Температура повітря сьогодні максимально становить від 12 до 19 градусів. І зрозуміло, що це дуже холодно і дощова погода стоїть. Але оскільки в природі і на землі все розвивається відповідно певних закономірностей, то будь-яке просування холодного повітря із півночі, з Арктики, скажімо, у більш південні регіони,
призводить до того, що з півдня на інші території виштовхується тепле повітря, і яке якраз через Балкани, через приходить до нас на територію центральноєвропейських країн і Східної Європи, і попадає таким чином і в Україну. І цей процес вже достатньо тривалий, стабільний, і він буде характерним для нинішнього літа і не тільки нинішнього. А на який термін взагалі можна передбачити реальну погоду, правдиво, там тиждень-два, все таки, які можливості і гідрометеорологічний центр наш має, український, і взагалі у світі? Я не думаю, що наш український гідрометцентр суттєво відрізняється від світових центрів, таких відомих, як американська метеослужба, чи німецька, чи англійська, чи шведська, саме з приводу можливостей прогнозування. Інша справа в технічному оснащенні. Тут ми, звичайно, дуже відстаємо, але для прогнозування ми просто користуємося їхніми розрахунками, їхніми моделями, їхніми комп'ютерними можливостями для проведення таких розрахунків. І таким чином маємо приблизно однакові інформаційні ресурси для складання тільки прогнозу погоди. В нас це, мабуть, займає там вдвічі більше, да, чи втричі? Ні. Це все приблизно займає приблизно стільки ж часу, як і там. Потрібно проаналізувати те, що ти отримав в результаті розрахунків, і спеціаліст має зробити висновки, певні корективи внести, і тільки тоді можна назвати це вже прогнозом погоди. Найбільша, скажімо, якщо говорити про детальні прогнози погоди по конкретних пунктах, наприклад, беремо по місту Києву чи по районах міста Києва, тоді, звичайно, такі прогнози мають бути, якщо ви хочете отримати точний результат, вони повинні бути завчасністю не більше 5 діб. Якщо ми беремо більший регіон, то ці прогнози достатньо точними, характерними для всього регіону, можуть бути і завчасністю і 10 діб. А якщо ми беремо, наприклад, хочемо якісь загальні тенденції виявити, а що буде в Україні, наприклад, холодніше, тепліше, вологіше, сухіше, то можна використовувати прогнози і моделі, які дають можливість прогнозування на термін до 15 діб. За межами 15 діб наступає межа передбачуваності зміни атмосферних процесів. І ця межа обумовлена комп'ютерними сучасними можливостями, обмежена. Тобто комп'ютерні можливості не дозволяють вирішувати математичні задачі, тобто здійснювати моделювання атмосферних процесів на період більше, ніж 15 діб. Далі втрачаються всякі закономірності. Це виходить від програми залежить? Чи все-таки від самих законів, теорії? Ні, по-перше... Саме комп'ютерні, через комп'ютерні? Оскільки, що таке моделювання і прогнозування атмосферних процесів? Це дуже детальне вже дослідження. Так, це вирішення математичних задач. Оскільки багато невідомих, то зрозуміло, що з певною точність. І ця точність погіршується зі збільшенням завчасності. Трошки я хочу наблизитися до щоденних таких, навіть такого, як би мовити, порядку денного питань. Це зерно вже збирають урожаї, але, наскільки я розумію, і ви коментували, пам'ятаю, і агроексперти, що спека дуже сильно впливає, звичайно, на якість зерна. Яким чином ви можете, ви відчуваєте, ви знаєте, наскільки змінилося зерно, навіть урожай, наскільки спека дійсно може погіршити якість того, що і хліб ми будемо їсти, вже виходить дорожче, якщо якісний? Дуже багато залежить від сортів, дуже багато залежить від технологій вирощування. Дуже багато залежить від адаптації, скажімо, технологій до тих кліматичних умов, в яких вирощуються сільгоспкультури. І все разом, включаючи, звичайно, погодні параметри, впливає і на кількість, і на якість зерна. От ті погодні умови, які прогнозують на це літо і, можливо, на осінь. Як вони вплинуть? Ці погодні умови, по-перше, можна сказати, що вже врожай озимих, він сформувався і його збирають. Вже назбирали близько 3 мільйонів. Це результат тих заморозків, які були взимку. По озимих у нас вдвічі гірший результат, ніж минулого року.
Тобто всього 12 мільйонів тонн озимої пшениці в цьому році Україна зможе зібрати згідно з нашими прогнозами і моделюванням врожайності. Стосовно ярих, то зрозуміло, що в такі жорсткі достатньо погодні умови весняного періоду і високі температури, які мали місце, також призвели до зниження їхньої врожайності. Зараз такі умови складаються не дуже сприятливі також для кукурудзи, особливо це стосується південних, центральних і східних регіонів України, а також для соняшнику. Ой, я вибачаю, що забув. Нічого. Я його виключу. Просто забув виключити. Нічого. Нам продовжувати? Угу. Ми відрішимо. Угу. Так. Давайте найбільш так, ми про кукурудзу сказали. Так. І так, про соняшник, про кукурудзу. Про соняшник. Так. Таким чином, якщо оцінювати по всіх культурах, то нинішній рік він не найгірший далеко, але й не найкращий далеко. Тобто він десь трішки нижче середньої по можливій, скажімо, такій максимально можливій врожайності по деяких культурах. А по стратегічних культурах, таких як озима пшениця, кукурудза і ячмінь, то найкраща ситуація, звичайно, для кукурудзи, згідно наших, знову ж таки, прогнозів і моделювання, валовий збір кукурудзи в нинішньому році може досягти 22 мільйонів тонн. Це практично половина всієї зернової маси України. І на сам кінець, у нас не так багато вже часу, там хвилини три для того, щоб поговорити про прогнози з приводу відпочинку, що чекати в Криму, коли їхати краще на відпочинок, коли будуть дощі. Порадьте, які прогнози від Українського гідрометцентру? Ну, відпочивати треба там, де можна нанести собі найменшу шкоду здоров'ю. Адже відпочинок – це не завжди користь. Особливо при влітку, при надзвичайно високій інсоляції сонячній, при високих температурах повітря, зрозуміло, що треба це використовувати дуже обережно, ці ресурси. Їхати можна будь-куди в Україні, звичайно. Завжди можна знайти такі приємні для себе, скажімо, фізико-географічні умови. Карпати – надзвичайно прекрасний край для відпочинку, помірний порівняно з іншими регіонами, температурний режим. І, звичайно, це з точки зору, скажімо, здоров'я, то це, мабуть, найкращий регіон. Що стосується морських акваторій, то, звичайно, влітку там дуже ризиковано отримати сонячний удар, отримати сонячні опіки. І тому треба відноситись до цих речей обережно. Але і там, і на морських узбережжях, і в гірських районах нинішнього літа, звичайно, будуть умови, які сприятимуть відпочинку людей. І, будь ласка, хай їдуть. Як часто дощитиме і там в Карпатах? В Карпатах, звичайно, дощитиме частіше. Там традиційно їх більше. А на півдні рік на рік не приходиться. Значить, для Криму, наприклад, характерне таке явище, як, наприклад, зниження температури води, дуже різке протягом короткого періоду. Вона, температура води може впасти з 25 до 10 градусів. Це пов'язано з перемішуванням води, з підйомом холодної води з дна. І це штормові такі речі, які відбуваються на акваторії моря. Чому? Прогнозування воно піддається, адже будь-який шторм на морі призводить до таких процесів. І тоді ці явища проявляються на південному узбережжі Криму, ще в деяких інших місцях, але, наприклад, на західному узбережжі Криму вони найменше виражені. А за який час це можна дізнатися? От саме температуру води, зміни її? Про те, що зміниться температура води на морському узбережжі, наприклад, на південному узбережжі Криму, можна дізнатися після того, як на акваторії Чорного моря, не дуже далеко від, скажімо, узбережжя українського,
пройшов шторм чи пройшов циклон, але щоб було високе хвилювання, перемішування води, і тоді однозначно цей процес має місце. Ну, я думаю, що для українців це не дуже суттєві зміни, тому що спека, знаєте, нагріє тіла, і можна все одно ми будемо купатися в будь-якій воді. І насамкінець, чого нам чекати на осінь і чого нам чекати от найближчим літом, чи будуть якісь надзвичайні там метеоколивання і такі якісь надзвичайні ще ситуації? Ну, стосовно літа, то, звичайно, треба бути готовим до того, що кількість небезпечних природних явищ, от вона зростає, і вона буде спостерігатися у всіх областях України. Нинішнього літа ми вже мали дуже багато різних випадків, випадіння дуже сильних злив, крупного граду, багато пошкоджених автомобілів, будинків і таке інше. І ця кількість, вона зростає з року в рік і саме пов'язана зі зміною кліматичних умов. Так що треба бути готовим до таких небезпечних явищ, як шквалисте посилення вітру, сильні зливи і інколи навіть різкі коливання температури. Ну, я вам дякую за прогнози і сподіваюся, що будь-яка погода, вона, зрештою, будь-які прогнози будуть реальними, що ми будемо готовими до всього. Я вам дякую, що прийшли на нашу програму. Нагадаю, гостем студії був Микола Кульбіда, директор Українського гідрометеорологічного центру МНС. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.